повернули, так би мовити. Пам'ятник чекісту номер один знову у центрі Москви. Днями на території штаб-квартири Служби зовнішньої розвідки Росії встановили пам'ятник голові Всеросійської надзвичайної комісії Феліксу Едмундичу Дзержинському. Це копія отого, що стояло колись навпроти будівлі КДБ СРСР. Саме от його у 91-му році під сотні телекамер зносили, буцімто символічно, попрощавшись з радянщиною. 32 роки по тому директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Нарышкін схвалює Дзержинського за його принципи добра і справедливості. Це, певно, про ВНК, що тероризувала і розстрілювала людей. Обвинувачених в причетності до контрреволюції. Дзержинський – один з головних катів червоного терору. Ну і, власне, не цим, так би мовити, кадром єдиним. Зараз згадаємо ще одного кадра, який теж свого часу був типу ого-го-го, потім культ розвінчували, потім не ого-го. Рейтинг Сталіна в Росії рекордно росте. Зараз можете побачити графіку на основі соцопитування Левада-центру в 137 населених пунктах Росії. Отже, на сьогодні сумарно позитивні відчуття до Сталіна відчуває 63% росіян. Це опитування соціологи проводять ще з 2001 року. І тут можна побачити, що 22 роки тому з повагою до цього тирана ставилося 27% опитаних матрьошок. Цьогоріч їх вже 47%. На початку нульових симпатизували, ну, типу, не ок, але покатят, 7%. Зараз 9%. І у 2001 році захоплювалися Сталіним аж до рвоти 4% росіян. А сьогодні захоплюються просто максимально, Бог, просто 7%. Сумарно виходить, що число тих, хто любить цього вусатого диктатора за 22 роки путінського правління, збільшилося. І збільшилося майже удвічі. От такі от вони результати. Я зараз об'єднаю цих двох персонажів. Прочитав, що в 32-му році Менжинський, тодішній голова ОДПУ, приніс пропозицію до Сталіна. Каже, ну, Фелікс Едмундович, поважна людина, давайте орден зробимо. І Сталін відповів негативно, бо, мовляв, він його якраз і недолюблював. Я інше анекдот знаю. Зараз золотий гусак почнеться, та? Сидить Ленін, дивиться у вікно, і тут падає, значить, Фелікс Едмундович. Ленін такий дивиться, железний Фелікс, железний Фелікс, а розбився, як ліпешка. Такий-то він не заліз. І тоді я докину, він же ж свого брата Владислава вніс в розстрільний список. Викреслив його Ленін з фразою «Нужно більше працювати з сім'єю». Ось така. Пане Олеже, який час такі герої? Що, як ви це пояснюєте? Ну, мене ще одна ремарочка з приводу підручника. Теж анекдот. Ні, одна. Треба оцю діляночку перекласти на угорську. І щоб читали оці, що любить Путіна, щоб вони оце прочитали, щоб, ну, щоб вдохновились. І Оксана Марченка, щоб читала оце угорську. Ну, хай самі читає, тому що це дійсно круто і це, ну, скажімо так, дієво, тому що на Орбана це вплине, я з колегою цілком згоден. А тут все дуже просто. Чому вони вірять, чому хочуть повертати? Ну, дивіться, по-перше, є дві фрази. «Б'є, значить, любить». Це ж не українська, да? І «Сталіна на вас нет». Ну, тепер у них є Сталін, який його звуть Володимир, і навряд чи він буде лежати в мавзолеї, і навряд чи він зможе залишитися в історії інших держав в позитиві. Тому що Сталін, в принципі, десь іще залишається і за кордоном, як та людина, яка виграла війну з фашистською Німеччиною. А Путін буде мати іншу конотацію. Що він на себе одів все, що можна було одіти погано від Радянського Союзу, а потім перетворився в умовно слов'янського Гітлера. Да? Тому росіяни, в принципі, вони передбачувані. Вони не люблять демократів, да, Європа, ну це вони здіваються. А от якщо їх б'ють, ну, тоді це все ок. Тому що вони нація терпіл і стадо. І їм потрібен такий баран, який їх буде вести в прірву і дивитися, як вони летять, і ні железний, і ліпешка, да? Це про них. І тому тут нічого дивного немає. Я думаю, що ще замалі цифри, насправді.